знаєте, Тимошенко і брехня – це рідні сестри-близнючки. От Тимошенко подала письмове подання на Шевченка міністром екології, потім каже, я його не знаю, ми до нього не причетні. Тимошенко сьогодні нам розказує про те, що вона захищає фермерів і що вони ніколи іноземцям не віддадуть землю. Але коли ми зібрали 175 підписів змін до Конституції, щоб у Конституції закріпити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, Тимошенко відмовилася підписати ці зміни. Коли я почав думати, чому відмовилася, я знайшов відповідь на це питання. Тому що коли Тимошенко сьогодні розказує про підтримку фермерів, то в Біблії написано «судіть по ділах, а не по словах». Ось її діла. Проєкт закону про ринок земель, внесений до Верховної Ради України. До речі, він і зараз висить на сайті Верховної Ради, і кожен може з ним ознайомитися. Номер 2143 від 28.02.2008 року. Автор законопроекту – Кабінет міністрів України Тимошенко Юлія Володимирівна. Наголошую, законопроект внесений через 2 місяці після призначення Тимошенко прем'єр-міністром. Ось цей законопроект. Давайте ми його почитаємо. На 26 сторінках я вам зацитую лише статтю 3. Суб'єкти та об'єкти ринку земель. Відповідно до законопроекту, який внесла пані Тимошенко, суб'єкти та об'єкти ринку земель – іноземні громадяни та особи без громадянства, іноземні юридичні особи, спільні підприємства за участю іноземних юридичних осіб та фізичних осіб, іноземні держави. От що написано в законопроекті, який внесла Тимошенко. Ринок земель для іноземних громадян і іноземних держав. І найголовніше, законопроект на 26 сторінках. Спробуйте на цих 26 сторінках знайти хоч одне слово про фермерів. Ви його не знайдете. Так от, коли була прем'єр-міністром, унесла закон про ринок земель, який дає право іноземним державам купувати українську землю. А сьогодні розказує, що захищає фермерів. Коли взяла бабки від Онищенка 5 мільйонів доларів, щоб продати посаду міністра екології, тоді гроші брала. І руки не пекли, і совість не пекла. А сьогодні розказує, що вона не причетна ні до Онищенка, ні до міністра екології, яку продали. Пане Григорійович, ну ви ж самі більше говорите, того, що ви в НАБУ ході, ну, пошли, обратились, да, в НАБУ. Я сподіваюся, що НАБУ буде розслідувати. Да, должно бути розслідування, більше того, правильно? Я стверджую, що закон про відповідальність за подвійне громадянство, який сьогодні в парламенті не можуть розглянути, блокується спеціально Юлії Тимошенко. Тому що комітет, який очолює Григорій Немиря, депутат від «Батьківщини», 2 тижні вигадує для того, щоб законопроект, який внесений президентом, як невідкладний, не розглядати його. Я підозрюю, що це відбувається тому, що Тимошенко попросив Онищенко, її друг. У нього 5 паспортів, він боїться втрати депутатський мандат. Там більше 100 таких запроданців з кількома паспортами. І саме тому вони спеціально блокують прийняття цього закону. Тому я зроблю все, щоб ми цей закон прийняли. І ті народні депутати, які мають по кілька паспортів, щоб були позбавлені депутатських мандатів. Водночас, я проти того, щоб поширити відповідальність за наявність кількох громадянств на всіх громадян України. Так, як це пропонує президент. Я проти цього. Тому що, коли заробітчани поїхали в Чехію, в Польщу, в Італію, не від доброго життя, взяли паспорт, щоб заробити копійку, мати соціальний пакет, прогодувати свою сім'ю, сьогодні, якщо ми позбавимо їх громадянства, у нас усе пів Закарпаття із угорськими паспортами. Куди ми потім цих людей діватимемо? Це питання, Олег Валерійович, по паспортам позиція ваша ясна абсолютно. Смотрите, що касається, ви нам продемонстрировали тільки що проект закону о ринку землі 2008-го, правильно, поняла, года. Да. Так вот, ну, слушайте, вы же уважаете Черчилля и любите. Вот он же говорил, что в политике только глупец не меняет позицию и точку зрения. Поэтому, ну, может, изменилась позиция. Это же политика, я тем более ради, украинская я политика. Я рады, якщо ця позиція змінилася, але у мене є підозри, що це не зміна позиції, а це кон'юнктура. Коли кажуть те, що вигідно. Коли Путін напав на Грузію, вона газ по 500 доларів купувала. У нас був газ по 50 доларів. Вона поїхала, підписала контракт по 500 доларів і розказує, що 500 доларів – це вигідніше, ніж 50. Коли Путін напав на Крим, наша Юлія Володимирівна закликала не боротися за Крим. Смотрите, якщо вона змінила позицію, некоректно получається. Нет у нас в студії зараз Юлії Володимирівни, щоб вона вам ответила. Я чергове кличу московську Зозулю Тимошенко на дебати. Ваше приглашення. Разом з Порошенком. Я готовий їх обох розірвати тут на дебатах.